Квасоля. Класифікація. Різноманітність. Квасоля – однорічна рослина родини бобові. Фабасія. Вона має безліч видів, серед яких найбільш відомі квасоля звичайна – Phaseolus vulgaris і квасоля багатоквіткова – Phaseolus coccineus. Phaseolus vulgaris бувають різних типів, таких як кущова квасоля, квасоля напів'юнка і квасоля в'юнка. Серед обох видів культури зустрічається квасоля, яку вирощують задля цілих стрючків, таких як стручкова квасоля або задля їх плодів квасолин, які споживають свіжими або сухими. Існують також інші види, такі як квасоля вогненно-червона Phaseolus coccineus або тичкова квасоля, яка є в'юнковою квасолею. Вони мають дуже красиві червоні або білі квіти і досить пристосовані до температур нижче 25 градусів Цельсія під час плодоносіння. Ви можете розрізняти ці два різновиди за морфологією стручків. Стручки сортів Phaseolus coccineus товщі і грубші на дотик. Стручки сортів Phaseolus vulgaris тонші і гладші. Запилення. Квіти Phaseolus vulgaris двостатеві. Тобто вони мають чоловічі і жіночі органи в одній квітці. Вони самозаплідні і автогамні. Проте існує ризик перехресного запилення комахами між різними видами. Ризик варіює залежно від сорту. Щоб зменшити цей ризик, залишайте між двома сортами кущової квасолі відстань не менше 5-10 метрів один від одного. Між двома різновидами в'юнкої квасолі допускається відстань не менше 50 метрів. І нарешті між сортом кущової і в'юнкої квасолі залишаємо мінімум 10 метрів. Щоб зберегти максимальну сортову чистоту в разі близького місця вирощування, ізолюйте сорти квасолі під протимоскітною сіткою. Потурбуйтеся про те, щоб встановити сітку до цвітіння для уникнення будь-якого небажаного перехресного запилення. Квітка Phaseolus coccineus двостатева, тобто квітка містить чоловічі і жіночі органи. Для запилення червоноквіткової квасолі потрібні комахи, такі як бджоли або джмелі. Тоді як квасоля з квітками кремового кольору може самозапилюватися. Щоб уникнути ризику небажаного перехресного запилення, залишайте між двома видами Phaseolus coccineus відстань 500 метрів. Можна скоротити відстань до 150 метрів за наявності такого природного бар'єру, як живоплід. Між в'юнким сортом квасолі coccineus і в'юнким сортом квасолі vulgaris залишайте відстань 300 метрів. І 50 метрів для кущової квасолі обох видів. Життєвий цикл.
Вирощування квасолі на насіння проводиться так само, як і квасоля для вжитку. Посів квасолі проводять в прогрітий ґрунт. Для стручкової квасолі краще виділити частину рослин для вирощування для харчового вжитку, а іншу – для виробництва насіння. Збір урожаю з рослин, призначених для харчового вжитку, виробляється під час всього сезону. Тоді як на рослинах, призначених для виробництва насіння, доводимо усі стручки до повного дозрівання насіння, не чіпаючи їх. З іншого боку, якщо залишити лише стручки, які дозрівають в кінці сезону, відбирається пізній характер сорту. Для збору насіння стручки мають бути сухими. Збір урожаю з деяких сортів, особливо в юнких, може розтягнутися в часі. В цьому випадку стручки збираються в міру дозрівання. В деяких кущових сортів всі стручки підсихають одночасно, тому збір урожаю може бути здійснений за один раз, зрізаючи всі рослини. Якщо погода волога або стручки не повністю висохли, їх можна покласти в добре провітрюване приміщення для завершення процесу сушки. Необхідно захистити їх від комах за допомогою сітки. Залиште насіння висихати на 2-3 тижні після збору урожаю, щоб дати можливість насінню дозріти. Щоб переконатися, що насіння сухе, досить легко укусити одне. Якщо слідів від зубів не залишиться, насіння повністю сухе. Видалення, сортування і зберігання насіння. При невеликій кількості стручків зняття лушпиння, вилушпування, може проводитися вручну. При великій же кількості можна ударяти по стручках за допомогою палиці. Також можна походити по стручках. Після обмолоту квасолю просівають через решето, відокремлюючи квасолю і порожні стручки, пропускаючи дрібні відходи. Порожні стручки залишаються на решеті. Щоб видалити залишки відходів, квасолю потрібно віяти, тобто вентилювати. Можна дути на них самостійно, або за допомогою вентилятора, або невеликого компресора. Під час сортування видаліть нетипові боби, які є наслідком перехресного запилення. Видаліть також пошкоджену, погано сформовану або заражену зернівкою квасолю. Квасоляна зернівка, Acanthoscelides obtectus, це дрібна комаха, що відкладає яйця в бобах, на рослині або ж під час сушки насіння. Щоб легко позбутися від неї, покладіть насіння на кілька днів в морозильник. Перебування в морозильній камері протягом декількох днів знищить личинок паразитів. Завжди поміщайте всередину торбинки етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва.
тому що інколи напис на зовнішній стороні торбинки може стертися. Перебування торбинки в морозилці протягом декількох днів вбиває личинки паразитів. Насіння квасолі має дуже добру схожість – 3 роки. Ця тривалість може бути подовжена завдяки зберіганню насіння в морозильній камері.